Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, телезрители телеканала МТМ. Мы рады приветствовать вас в нашем муниципальном пресс-центре, чтобы вновь обсудить актуальные вопросы, проблемы и перспективы жизни нашего города. Тема сегодняшней пресс-конференции – «Как в Запорожье выполняется закон о декоммунизации. Мнение историков и экономистов». Всесторонне осветить эту тему помогут наши гости. Заместитель городского головы Запорожья Сергей Михайлович Гладченко, народный депутат Украины первого созыва, заслуженный экономист Украины, почетный доктор ЗНУ Александр Федорович Белоусенко, а также доктор исторических наук, профессор, заведующий кафедрой новейшей истории Украины Запорожского национального университета Федор Григорьевич Турченко. Розпорядження міського голови 180-Р від 2.07.2015 року створена робоча група про підготовку заходів, пов'язаних з виконанням закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів та заборону пропаганди їхньої символіки. В общем-то, всі ми троє члени цієї робочої групи, тому ми вже збиралися три раза. Третій раз ми протоколом номер 3 ми затвердили 5 додатків до цього протоколу. І я вам скажу, що це за додатки. Перелік об'єктів монументального мистецтва, меморіальні дошки. Перелік об'єктів монументального мистецтва, монументи, пам'ятники, пам'ятні знаки. Додаток третій. Перелік зображень на фасадах будинків, елементів монументально-декоративного мистецтва. Другий додаток. Назв вулиць, провулків, скверів, бульварів, проїздів, проспектів, площ. Перший додаток – це перелік назв вулиць, провулків, скверів, бульварів, проїздів, проспектів, площ, майданів, набережних, мостів, що підлягають під обмеження, визначені законом України. Цим же протоколом ми надали доручення управлінню з внутрішніх зв'язків оприлюднити всі ці додатки і підготувати розпорядження міського голови щодо порядку обговорень цих всіх питань, які стосуються з 1 по 5 додаток. Кроме этого, значит, стоят вопросы доследования митців, то, что касается зображень, барельефов и інших, то, що с точки зрения их художественной ценности, потому что легко как бы разрушить общую композицию, или придется полностью штукатурить стену, или, может быть, какую-то часть просто убрать, та, яка підпадає під дію цього закону. І ми прийняли рішення всебічно висвітлити в засобах масової інформації всі питання, які стосуються виконання закону. Процес декомунізації – він розпочався не після прийняття тих 4 законів, відомих 9 квітня цього року. Цей процес почався ще в 90-ті роки. 1 серпня 90-го року було демонтовано перший пам'ятник Леніна у Львівській області. Було прийнято рішення про перейменування площі Жовтневої революції в площу Незалежності і демонтовано було пам'ятники і Леніну, і там композиція була. Хочу нагадати, що в Україні пам'ятників різних Леніну було на початку 90-х років 5,5 тисяч. Зараз їх залишилося десь 1300-1400. І в перше десятиліття до 2000 року їх було демонтовано 2 тисячі. Був прийнятий у 2009 році підписаний указ президента Ющенка, який передбачав практично питання, пов'язані з демонтажом пам'ятників, перейменуванням вулиць. Але залишилися в Україні оазіси
такі, як і Запоріжжя, Запорізька область, де керівники області, міст були люди глибоко прорадянські, прокомуністичні. Я скажу, що підштовхуючи спокійно, між іншим, підштовхуючи і пропонуючи цивілізоване вирішення цих питань, я звернувся до міської ради в лютому цього року через газету «Запорізька Січ» з пропозицією провести цю роботу, активізувати цю роботу. На жаль, я скажу, що нинішній склад міської ради, він є таким, яким він є. Там більшість була партії регіонів і комуністів. Вони поміняли назви, а свої переконання, мабуть, живуть з ними. Тому я не знаю, як буде завершено цей процес, як будуть реалізовані рішення нашої робочої групи, яка буде підготовлена, тому що приймати рішення повинна сесія, не дивлячись на те, що закони про декомунізацію, які прийняті Верховною Радою, вони обов'язкові до виконання. Але як віднесуться депутати Запорізької міської ради до цього, я не знаю. Я звертаюся і до моїх дорогих земляків, запоріжців. Давайте не будемо повертати голову у ту сторону, яка називалася Радянським Союзом. Давайте не будемо повертати голову в сторону Москви, які взяли, як кажуть, на себе бути продовжувачами тих ідей, які закладалися в період радянський, а очищати нашу землю, наше місто від тієї скверни, яку нам нав'язали за десятиліття минулі. Зміна назв, перейменування – це природний процес. Він інколи відбувається, скажімо так, викликаний обставинами часу, а інколи він, значить, іде від бажання, від політики влади. От так трапилось, що останнє століття у нас на Запоріжжі, в Україні в цілому, перейменування відбувалось дуже часто, багато. І важко знайти інколи попередню назву, яка історія тієї чи іншої вулиці. Однак, а той процес, який ми сьогодні спостерігаємо і свідками якого є, він особливий. Вперше в цьому процесі бере участь громада, скажімо так, місцева громада, ну, маю на увазі і керівництво, і депутати, і, звичайно ж, жителі нашого міста. Це вперше. І, очевидно, це, скажімо так, позитивне, про це ми повинні пам'ятати. Я нагадаю ті очевидні речі, які з історії ми знаємо. Коли в 1917 році прийшли до влади більшовики, вони дуже швидко поваляли всі пам'ятники, позмінювали вулиці, ті вулиці, які носили характер, скажімо так, минулого, царський характер, і поставили свої пам'ятнички із гіпсу там і так далі. Потім прийшли білогвардійці, вони знову поміняли все це, повернули старі назви. Потім були тут деякий час національна влада, вона також на свій кшталт вирішувала ці питання. Потім, врешті-решт, в 21-му році, 20-му, прийшли надовго більшовики-комуністи. Знову почався процес зміни. Однак жодного разу, я не пам'ятаю по книжках, по документах, по архівах, щоб все це мало характер якогось обговорення. З'явились нові назви, ну, але і режим цей еволюціонізував. Ті, хто були революціонерами, ті, хто кого імена призначили для назви, значить, вулиць, площ, значить, міст цілих, вони ще живі були. Така була ситуація. Міста носили назви живих революціонерів. Все це було, а потім почались репресії, потім почали змінюватись ці назви, притому змінюватись буквально за день-два, арештували, оголосили ворогом народу, а назавтра вже люди дивились, нова вулиця. Дуже швидко все це робилося. Врешті-решт, це ближче до нас, і, може, не до вас, а от до нас, 1956 рік, коли був розвінчаний
так званий культ особи Сталіна, да буквально за день-два десятки, сотні по Україні, десятки тисяч назв вулиць, площі, міст, пароходів там і так далі було змінено. І ніхто слова не сказав, хоча багато сталіністів залишилось. Так от, ми повинні цінувати той момент, що зараз, значить, ми маємо таку можливість, ми маємо можливість брати участь у цьому процесі. І той факт, що ми визначились робочою групою, хай не дуже, скажімо так, кваліфіковано, мабуть, там будуть внесені зміни, якийсь мінімум тих вулиць, назв і об'єктів, які треба перейменувати, змінювати їх назву чи змінювати їх там вид, вигляд, це вже плюс. Уже мені дзвонять деякі, пишуть по інтернету, ну от по цій вулиці не зовсім понятно, чому от так, а не інакше. Мені доводиться відповідати, хоча інколи мені відповідати немає можливості. Справа в тому, що це питання назви вулиць, назви об'єктів, воно у нас запущене в нашій області і в нашому місті. Чому я не можу говорити? Інколи не зрозуміло, хто ж, що стоїть за цим, за цією назвою. Тобто немає того, що називається паспорт, назва вулиці і її історія. Розумієте? Значить, на мій погляд, це повинно десь лежати, значить, в кожній обласній, чи в кожному районі, в міській раді, очевидно, в обласній раді, і у всякому випадку десь в архіві. Цього всього нема. Ми взяли на себе, скажімо так, ініціативу років 5. Ми, мається на увазі історики, історичний факультет Запорізького національного університету, скласти таку базу даних, де б були назви цих вулиць, сьогоднішня назва, Б, коли ця назва, скажімо так, призначена ця назва, В, що означає ця назва, скажімо так, якщо Коцюбинський, вулиця Коцюбинська, так якого Коцюбинська? Коцюбинських багато було, вулиця Коцюбинська. Якщо це письменника Коцюбинського, так це одна ситуація. Якщо, значить, його сина Юрія Коцюбинського, який радянську владу кривавими методами встановлював, це зовсім інше питання. І таких, скажімо, прикладів десятки. Ця тема, наскільки запущена, наскільки вона, скажімо, така, якою ніхто не цікавився, ще до цього звикла вже і громада наша, вона живе як живе, і керівництво, воно також не хоче цим займатися. Але крім оцих явних випадків, коли, скажімо так, вулиця Железняков матроса, який йшов на Одесу, висел, кажете, з Херсону і так далі, інших назв, значить, є ж інші назви, є багато назв, які, ну, взагалі, ну, як кажуть, ні в які ворота не лізуть. Пора б їх також, користуючись оцею ситуацією, замінити. Ну, в общем, викликають питання. От такі, скажімо, вулиці Воркутинська, Норильська, Лагерна, Полярна, Заполярна, Камчатська, Панельна. Ну, що вони дають для душі, для серця людей, які там живуть? Ми говоримо, що ми повинні зробити наше місце, ну, якоюсь меккою, значить, для туристів. Ну, от якийсь турист подивиться, та він, звичайно, приїде на ту ж Воркутинську, не тільки для того, щоб подивитися, або на Панельню. Про яку панель мова йде? Я, завершуючи, хочу сказати так, що хотілося б, щоб ця робота не прийшла таким казйонною відбуваловкою. От ми виконали чи не виконали в той чи іншій мірі, от ті закони когось там удалили, щоб ми перетворили, значить, змінили наш топонімічний ландшафт, щоб місто стало, набуло інший вигляд з точки зору не тільки історії, з точки зору його, ну, його та привабливості, скажімо, і не для нас же, ми тут живемо перш за все, і для гостей, які тут будуть приїжджати. Сергій Михайлович, подсчитывали, в какую сумму бюджету городскому выльется эта работа? Если я не ошибаюсь, государственный бюджет не будет ее финансировать, или я ошибаюсь? Государственный бюджет не будет финансировать. Пока мы подсчитываем только количество улиц и других объектов, которые придется нам переименовывать, снимать, демонтировать и переносить. То, что касается улиц, в Перелике где-то 102-105 объектов. По остальным значительно меньшее количество.
Поэтому, когда мы окончательно определимся, тогда уже будем и подсчитывать. Мне вспоминается пресс-конференция недавняя, и там шла речь о развитии, о реализации энергетического плана Запорожья. И тогда специалисты говорили, что надо вложить, если я не ошибаюсь, 4 миллиарда гривен, чтобы модернизировать наши дома, утеплить, и чтобы граждане платили меньше. То есть, получается, если мы найдем деньги 4 миллиарда, мы должны будем избежать в бюджете перераспределить эти деньги на то, чтобы провести большую работу, а работа большая, не только там переименование улиц, но там же надо все и демонтировать, и новые вывески, и менять документы, то есть там колоссальная просто работа. То есть придется те деньги не модернизировать как бы дома наши, а тратить вот совсем на другое. Закон предполагает, он дает 6 месяцев для того, чтобы местные советы провели переименование, демонтаж, перенос и другие вещи. Первый вопрос к Александру Федоровичу. Вы говорили, что депутаты могут не поддержать на сессии эти изменения. А каковы могут быть объяснения этих действий, кроме случаев, когда памятник или другой объект представляет ценность с точки зрения искусства? И второй вопрос, не знаю, кому конкретно адресовать. Как будет происходить присваивание новых названий улиц? І буде ли віддаватися предпочтення їх історичним названням? Якщо винесено це буде питання на сесію, депутати можуть ще й проголосувати і підтримати, тому що є закон. Але я говорив про це чому? Тому що вже це питання виносилось на узгоджувальну раду перед одною із сесій. І на узгоджувальній раді, де присутні були керівники фракцій, не підтримали питання включення в порядок денний міської сесії. Чим вони пояснюють? Ну, важко мені сказати. Вони мовчать, які, я вам скажу, що, ну, я не хочу сказати, що вона хороша стаття. Я купив цю газету і поклав кожному депутату з тим, щоб він прочитав. І потім зреагував. Почитали чи не почитали, я не знаю. Але реакції ніякої не було. Тому в мене і сумніви, тому що у нас територія дуже особлива, у нас особливий актив депутатський. Якщо говорити про пам'ятники Леніна, які збереглися в обласних центрах, мабуть, ви знаєте, що вони є в Донецьку, Луганську і в Запоріжжі. Більше немає інших обласних центрів. І в Дніпропетровській, і в Харкові, і в інших вже давно демонтували. А у нас, посилаючись на різні причини, в тому числі і що це пам'ятник цінність має, Міністерство культури прийняло вже рішення, ніякої цінності він не має. Але шукають зараз, а там бронза, а куди ми дінемо бронзу, а хто буде відповідати? Тому я вам скажу, для журналістів, які давно працюють, у нас зберігається десь 30 тонн бронзи, яка була ще в радянські часи виділена для виготовлення пам'ятника козакам, щоб встановити на отому кургані на острові. Його так і не встановили ні за радянських часів, ні за незалежної України. Чому? А було питання. А давайте до запорізьких козаків ще поставимо одного донського козака – братство народів. Тому непрогнозована наша нинішня міська рада, як і обласна. Що стосується історичних назв, то, звичайно, їх треба враховувати, історичні назви. Хоча наше місто Жнове. Історичні назви, якщо говорити, це дореволюційні, тут було 45-60 значить, тисяч, а зараз скільки 700-800 тисяч, місто цілком нове. Але збереглися, значить, у нас ті історичні назви, які можна використати. Ну, наприклад, вулиця Анголенка, вона називалась колись Базарною вулицею, зараз можна якось інакше, можна, ми пропонуємо Запорізький привоз, щоб так не було, воно дуже примітивно базарна. Вулиця Артемівська, вона Артема називалась Володарська, Миколаївська вулиця, значить, вулиця Грязнова, значить, Грязнова, ну, вона називалась Кріпосною, ну, чи варто її, значить, перейменувати на Кріпосну, бо історичні назви, вони також мають певну, значить, підтекст, і треба їх думати. Або вулиця отут, у мене Жовтнева вулиця, так вона називалась Тюремною, що ми Тюремну поставимо замість Жовтневу? Очевидно, ні. Вулиця Ілліча, Благовіщенська, Кірова, Первомосковська, ну і так далі. В нас це є. Це все робилося. Робилось 10 років назад, коли була перша
хвиля, і можливість була, коли був ще президент, ви знаєте, хто тоді. Значить, тоді працювали історики, працювали відділення архітектури, містобудування, які зайняті тим були. Ми давали пропозиції, вони давали, ми давали, виходили на спільні пропозиції. І ми зараз використовуємо ті надбання, які тоді, 10 років назад були, щоб запропонувати громаді. Вони вже обговорені були, але от запропонувати. Але ж, я повторюю, таким шляхом не вирішиш проблему, щоб ті історичні назви. Хоча їх, звичайно, треба повернути нашому місту. Я хочу додати, як би, немножко офіціоза по поводу нових названь. Во-первых, на канале Запорожье уже проводилась дискуссия по этому поводу. И первые два места заняли следующие позиции. Это история, которая касается казачества, и просто исторические названия улиц. Мы это обсуждение продолжим, в том числе и на рабочей группе. Следующая рабочая группа этому будет полностью посвящена новым названиям, и мы предложим варианты для дальнейшего обсуждения. Но есть уже некие коллизии. По крайней мере, по предложениям, разные улицы уже предполагают в разных районах назвать Троицкой. И как мы будем выходить из этих позиций? Прямым голосованием или по-другому? Пока, к сожалению, непонятно. Существует миф, что всем придется после декоммунизации, если она пройдет, придется менять паспорта. Так ли это? Нужно менять ли место прописки? Какие вообще бюрократические сложности могут быть? И действительно ли это миф? Потому что многие... То, что касается замена документов необходима только тогда, когда происходят такие какие-то транзакции с документами, собственно. Вы можете жить на улице, которая получила новое название, а в паспорте иметь регистрацию по старой. Но другое дело, когда у вас зарегистрирована юридическая фирма и проходит продажа, перепродажа, допустим, собственности, вот в этом случае документы придется менять. Я вспоминаю строительство коксовой батареи, а это была все-таки стройка века в масштабах нашего Запорожья. И тогда строителям за перевыполнение норм, за то, что они очень много работали и быстро справились, вручали орден Ленина. И этот орден, он был приравнен к таким наградам, которые, ну, если я не ошибаюсь, дают право на какие-то определенные там повышения пенсии и так далее. Что теперь им быть? Они что, если они будут надевать этот орден Ленина, заработанный честно своим трудом, себе на грудь, тогда что, они будут подпадать, ну, как бы, ну, я не знаю, какая-то криминальная ответственность? Кто-то может ответить? Це не криминально. По крайней мере, все награды, которые вручались до того в советское время, они не являются, ну, как бы не попадают под действие закона. Нигде в законе не написано, что нельзя носить награды. И в этом случае для граждан закон действует однозначно. Что не запрещено, то можно. Для чиновников же закон действует по-другому. Что не разрешено, то запрещено. Поэтому у нас четко: не разрешено, значит, мы запрещаем. Справа в тому, що закони ці подані були пакетом, і я вважаю, що дуже спішили чомусь народні депутати і не врахували дуже багато пропозицій, зауважень, і я скажу, навіть допустили ляпи. Ну, допустимо, мої колеги і я мали відношення пряме до декларації про державний суверенітет, до проголошення незалежності України. Але ми попали по закону у ту групу, яка не боролася і нічого не робила загалом для проголошення незалежності. Тому вже формуються пропозиції, вони йдуть в комітети Верховної Ради з тим, щоб з часом внести деякі доповнення, зміни. У мене є орден трудового червоного прапора. Я його в той час, працюючи, як кажуть, не покладаючи рук, заробив, як і багато людей, про яких ви говорили, тисячі, сотні тисяч людей. Тому чому я повинен його викинути? І чому я його повинен стидитись? Вопрос, Сергій Михайлович, ви вже частично коснулись вопроса етапу. Ну, от я ще раз хотів би вас попросити
более детально расписать этапы и сроки этого процесса? Процесс должен быть завершен на этапе местных советов в течение 6 месяцев с дня оприлюднення цього закону. Это где-то ноябрь месяц. Далее, если местные советы, а это, в общем-то, городской совет, не принимает решений по тем вопросам, которые записаны в законе, то следующий дается 3 месяца на то, чтобы лично мэр своим распоряжением принял решение по переименованию, соответственно, демонтажу, переносу и так далее. Если и мэр в течение этого времени не выполняет решение закона, то дальше это решение дается опять 3 месяца облдержадминистрации, и на этом заканчивается сама процедура. И я надеюсь, что когда будет принято решение о том, как в Запорожье пройдет обсуждение, мы об этом тоже узнаем, и горожане тоже. Безусловно, мы работаем открыто, ни от кого не прячемся, и стараемся все наши решения, по крайней мере, рабочей группы, тут же их освещать. Будем завершать нашу встречу. Благодарим наших гостей за подробные исчерпывающие ответы, а вас, коллеги, за активное участие в пресс-конференции. Мы ждем вас каждую неделю в нашем муниципальном пресс-центре. Всего доброго. До свидания.